Заключається в тому, що, в принципі, як і уся творчість, знаєш, творчість, вона об'єднує. Тут представлення роботи як молодих учасників, так же і учасників досить відомих, досить сталих. Але саме цікаве те, що саме мистецтво, саме творчість їх всіх об'єднало. Хочу надати слово Шабаліну Володимиру Федоровичу, директору Центру дитячої та юнацької творчості, в якому знаходиться гурток «Юний журналіст». Дуже ми раді, тому що вперше в нашому місті, в цьому прекрасному залі, відкрита виставка і наших вихованців Центру дитячої та юнацької творчості. Вихованці не вперше приймають участь у виставках, але в нашому місті вперше. Ми переможці обласних виставках, які проходили і в минулому році, і в цьому році. І ви знаєте, вчора ми вперше проводили в нашому місті вокальний конкурс «Голос діти Світловодська». І цей чудовий колектив вклав велику роботу в проведення цього закладу. Вони провели велику роботу, створюючи фільм про всіх вихованців, які вчора виступали на сцені в конкурсі «Голос діти Світловодська». І ви знаєте, ми вчора всіх відмітили вихованців, які приймали участь в цьому фестивалі, але не було вчора іменно вихованців, ті, які робили цей фільм, бо вони були задіяні тут, в організації цієї виставки. Але я хочу сьогодні і від себе, і від всіх тих, хто вчора приймав участь в цьому конкурсі, подякувати вам і вручити подарки, такі ж самі, які вручали ми нашим вихованцям вчора в конкурсі, всіх тих, хто приймав участь у нашій роботі до підготовки цього конкурсу. Дев'ять фотографів приймають участь у такій фотовиставці.
Я гадаю, що найближчим часом такого не буде. Можливо, буде у нас більше 10-11. Терентьєвичу, вам хочу подякувати, Олександру Олександровичу, за ті всі знання, які вони, ну, як сказала Катя, за цей короткий час, які вони дали нам. І ось ви можете побачити на цих роботах, наскільки ми якісно використовуємо ці знання. Ну, особливо хочу подякувати моїм батькам за те, що вони в самий важкий час, ну, і підтримували мене і давали те саме головне натхнення, яке я використовував в своїх роботах. Будь знаменитим не красиво, не это поднимает ввысь, не надо заводить архива, над рукописями трястись. Цель творчества – самоотдача, а не шумиха, не успех. Позорно, ничего не знача, быть притчей на устах у всех. Но надо жить без самозванства. Так жить, чтобы в конце концов привлечь к себе любовь пространства, услышать будущего зов. И надо оставлять пробелы судьбе, а не среди бумаг, места и глав жизни целой, отчеркивая на полях. И нагнаться в неизвестность, и прятать в ней свои шаги, как прячется в тумане местность, когда в ней не видать низги. Другие по живому следу пройдут твой путь за пятью пять. Но поражение от победы ты сам не должен отвечать. И должен ни единой долькой не отступаться от лица, но быть живым, живым и только до конца.